Прозорі і майже безшумні, кожна із 16 таких скляних капсул може перевозити по 35 осіб. 3 хвилини і від базиліки Святого Кастора ви потрапите до руїн замку 16 століття Філіпсбург. Канатна дорога не лише туристична атракція, але й чи не єдине транспортне сполучення для мешканців обох берегів річки Рейн. За годину тут може проїхати до 8 тисяч осіб. Тут ми бачимо, як працює установка. Є 2 доріжки. Для кожної з них по 3 троси, які міцно закріплені і не рухаються. Відповідно, кабінки за них зачеплені й ковзують вниз та до гори. Розробники кажуть, першому у світі використали не один, а 3 троси. Завдяки цьому кабінкам не страшний жоден вітер. Система запускається автоматично, а у випадку поламки або ж якщо зникне світло, є додаткові генератори. Таких станцій 2 на початку і в кінці канатного шляху. Подбали австрійці про безпеку пасажирів. Будь-який збій і одразу ж на екрані червоний сигнал. Якщо канатна дорога зупиняється, на екрані з'являється повідомлення. Ми можемо визначити, що саме перестало працювати. Дивіться, як це працює. Виключаємо якийсь елемент, загоряється червона кнопка. Натискаємо на неї і бачимо, де шукати корінь проблеми. Канатна дорога працює з квітня по листопад. Вартість квитка – майже 10 євро за поїздку в обидва боки. Спорудження такої конструкції коштувало 13 мільйонів євро. Місто Кобленц не витратило жодної копійки. Через те, що фірма була інвестором, той прибуток отримує вона. Місто ж – лише податки. 2011 року 3,5 мільйонів осіб скористалися канатною дорогою. Зараз відвідувачів на 15% більше. Доппельмайер потенційно може споруджувати канатну дорогу і у Львові. Чи не псуватимуть австрійські технології краєвиди спадщини ЮНЕСКО? До Кобленца приїхав перевіряти Петро Радковець. Звичайно, воно було плюсом, якби воно не закривало якісь об'єкти і не дисонувало, і не було оцієї от футуристики, яку було закладено спочатку. Ну, якщо футуристика буде, не буде різати око, в принципі, все нове, це має бути адаптовано. І якщо це буде адаптовано, якщо це буде зроблено гарно, добре, доречно, я тільки за. Центр Кобленца, як і львівський, у світовій спадщині ЮНЕСКО. Тож 50 років тому спорудження канатної дороги тут заборонили. Утім, 2011 року німці знайшли інший вихід. Запропонували спорудити конструкцію лише на 3 роки і потім демонтувати. Але підйомник став настільки популярним, що його вирішили залишити до 2026 року. Ті, хто був проти, побоювалися, що канатна дорога зіпсує краєвид і перекриє вигляд на базиліку Святого Кастора і річку Рейн. Але згодом ми провели опитування, і лише 5% людей були проти встановлення конструкції. Тепер ця цифра, я певний, буде ще меншою. У Львові ж тільки працюють над проектом канатної дороги. Станцію підйому хочуть спорудити у сквері на вулиці Підвальній, верхню біля Високого замку. А також облаштувати територію оглядового майданчика, створити музей мініатюр і макет середньовічного міста. Усе це за кошти інвесторів. Як другий етап, ми спробуємо потім зробити, перекинути лінію в сторону Богдана Хмельницького і там зробити вже зв'язок з північним районом Львова. Тоді вона вже перейде в статус транспортної якоїсь доступності магістралів для мешканців Львова. Наразі ж на містобудівній раді, до якої належать спеціалісти, архітектори та можновладці, затвердили план території з урахуванням канатної дороги. Попереду громадське обговорення проекту. Ірина Саєвич, Павло Замрій, програма «Очі».